На порядку денному 20 питань. Більшість з них були обговорені на профільних комісіях. Зупинилися на бюджеті району за перше півріччя 2018 року. За перше півріччя дохідна частина районного бюджету виконана на 108,5%, що дало нам змогу перерозподілити надпланові доходи в сумі 2 мільйони 340 тисяч і в першу чергу спрямувати їх на захисні статті видатків бюджету. Відтак, виконувач обов'язки начальника Хуцького відділу поліції розповів про стан боротьби зі злочинністю та охорони громадського порядку на території району. За його словами, з початку року особливо тяжких кримінальних правопорушень не фіксували. Водночас спостерігається збільшення кількості випадків крадіжок. За поточний період у нас зареєстровано 296 крадіжок. Якщо взяти порівняно з минулим роком, дійсно ріст крадіжок у нас збільшиться, можна казати, що удвічі. Важка співпраця населення із поліцією. Зазвичай у нас як? Моя хата з краю, я нічого не знаю. Люди відмовляються від допомагати. Водночас голова Хуцької РДА зауважив, лише на одному правоохоронцеві Хуцького відділу поліції лежить вирішення не одного десятка справ. У вас на сьогоднішній день працює 11 оперів, да, працівників даного розшуку. Буквально таким простеньким математичним розрахунком 490 справ на одну особу на місяць, 15 заяв на добу на одну людину. Фізично встигнути, опрацювати кожну заяву є просто нереально неможливо. І десь у тих умовах, у яких ви дійсно працюєте. Наступним розглянули питання стану реформування Хуцького центру первинної медико-санітарної допомоги. Виконувач обов'язки головного лікаря каже, розпочали ряд змін із підписання угоди з Національною службою здоров'я України. Маємо надію, що з 1 жовтня ми вже будемо отримувати фінансування напряму від Національної служби здоров'я. Фінансування нам буде приходити в залежності від капітаційних ставок, тобто це коефіцієнти в залежності від вікових категорій. Щодо підписаних декларацій, то, за словами виконувача обов'язки головного лікаря, їх наразі вже більше 12,5 тисяч. Станом на сьогодні 12 тисяч 635 підписаних декларацій по району. Ще 4 тисячі, близько 5 чекають на підписання. Іван Гучак зауважує, хустяни активно долучилися до підписання декларацій. Більшість уже обрали свого сімейного лікаря. Закликає медик до такої ж активності і жителів сіл району. Адже чим скоріше вони заключать договір з своїм сімейним лікарем, тим більше буде прибуток закладу в цілому практики у вашому селі і тим, як достойніші зарплати отримують ваші працівники, так і можемо перенаправити кошти на матеріально-технічне забезпечення закладів. Окрім медичних питань, депутати обговорили і земельні, і освітні.